дівчинка з великими білими бантами, і тут вона на знімку з братиком. Дуже миле фото, я з нею гарно знайома, знаю, що вона мріяла бути артисткою, знаю, що спортила декілька бабусиних гардин, вирізала дірку, вдягала на себе, в руки лак для волосся і співала на подвір'ї на всю вулицю. Гонорар був класний, змістовний, але ж бабуся, побачивши, що сталося з її улюбленими шторами, взяла різочку, ну далі розповідати не буду. Здогадалися, хто це? Правильно, це я. Він готує плюс, обожнює дітей. Не знайдеш такого ти серед людей. А йому ж насправді хочеться тепла і житло, що в нього зовсім немала. Але він в житті один і майже звик. Одинокий самотній чоловік. Що святкуєте разом з шоу «Загадаю Миколаю». І пам'ятайте, наш концерт не закінчується. І в цій програмі все тільки для вас. Бережіть свою дитину у серці. І нехай ваші мрії і фантазії здійсняться. Все для вас. Загадаю Миколаю, я бажання лише одне. Воно здійсниться, я знаю, як я мрію, так буде. Щоб у радості і надії ми жили, творили знов. Загадаю Миколаю спокій, щастя і любов.